Сьогодні у випуску чоловік зачинився в авто і підпалив себе. Луцького гінеколога вдруге зловили на сутенерстві. Конфлікт біля школи завершився різаниною. Жорстоке самовбивство. У селі Жидичин Луцької громади чоловік зачинився в авто і підпалив себе. Згорілу машину виявили рибалки і жахнулися, коли всередині побачили обвуглені людські рештки. Виявилося, в такий жахливий спосіб наклав на себе руки місцевий пенсіонер. Минулоріч у нього згоріла хата. Після цього, подейкують сусіди, чоловік почав зловживати. Але чому прирік себе на такі муки, збагнути не можуть. Нині всі обставини з'ясовує поліція. Лікар-акушер-гінеколог, якого у вересні 2020-го судили за сутенерство, взявся за старе. 53-річного Василя Стефанюка знову викрили на тому, що він підшуковував клієнтів для жриць кохання. Ціни за послугу коливалися від 800 до 1500 гривень. Третину з них лікар забирав собі. В ході реалізації матеріалів було затримано даного громадянина за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу та оголошено підозри за зайняття сутенерством за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. У вересні минулого року чоловіка вже судили за сутенерство та збут амфетаміну. Проте тоді Феміда, врахувавши стан його здоров'я, замінила покарання на умовний строк. А невловимий лікар взявся за старе. Як відповість за скоєне він цього разу, теж вирішуватиме суд. Серійний угонщик. Волинські правоохоронці викрили 37-річного ківерчанина, що викрадав автомобілі. Чоловік спритно відкривав водійські дверцята та, зламуючи замки запалення, переводив автомобілі в рух. Крадені автівки переганяв аж на Житомирщину, де й продавав. Наразі вдалося знайти 3 машини, які зловмисник поцупив у Луцьку та Ковелі. Проте правоохоронці вважають, що він причетний до угонів і в інших містах України. А це авто у власника вкрав вогонь. Це сталося в селі Кременець. Електроавтомобіль спалахнув миттєво, прямо на ходу. Як розповів водій, він разом з пасажирами ледве встиг вибратися. Машина згоріла за лічені хвилини. Тютюнова контрабанда. Луцькі прикордонники зловили 3 чоловіків, що намагалися перенести через кордон 6 тисяч пачок сигарет. Помітивши людей у формі, 3 спритників покинули контрабанду та вдалися до втечі. Їх так і не затримали. Мотоцикл вдрузки. У Ковелі легковик зіткнувся з мотоциклом та так, що його відкинуло в дерево. Від сильного удару водій двоколісного отримав численні травми, тож його госпіталізували. Різанина біля школи. Поблизу Луцької школи номер 17 невідомий порізав хлопця. Спочатку між чоловіками зав'язалася сварка, а коли слів забракло, один з них пустив в хід ніж. Інший відповів нападнику перцевим балончиком. Нині всі обставини з'ясовує поліція. Директор лісоруб. У Ківерцівському нацпарку Цуманська пуща керівник підприємства нарубав дерев на 5 мільйонів гривень. Нині офіційно відомо про 4 епізоди його незаконної діяльності. Матеріали справи вже направили в суд. Якщо вину директора доведуть, йому загрожує до 7 років за ґратами. І наостанок, придивіться уважно до цих осіб. Вони перебувають у розшуку за різного роду злочини. Якщо ви що-небудь знаєте про цих людей або маєте інформацію про їхнє місце перебування, негайно зателефонуйте на лінію 102. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Підпишіться на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.